Вітаю вас, ефірі Калиське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калиша. В студії для вас працює Ганна Суходол. З нагоди відзначення 95-х роковин проголошення Західної Української Народної Республіки 1 листопада біля символічної могили борцям за волю України житлового масиву Підгірки відбулося урочисте віче «Листопадовий чин». Віче розпочалося панахідою за загиблими у боротьбі за українську державність. Серед присутніх були учні Підгорецької школи, представники громади і влади. Відродження державності – це насамперед світлі постаті героїв, старшин, стрільців, які понад усе поставили за завданням незалежна Україна. І за це вони боролися. І своїм прикладом, бойовим прикладом, вони дають наснагу для нас усіх сьогоднішніх. Художній керівник будинку культури імені Антіна Могильницького Галина Бойко розповіла про важливі історичні події, які передували створенню Західноукраїнської Народної Республіки. Держава виникла після 6 століть поневолення українських земель. Ідея волі ніколи не згасала у свідомості справжніх патріотів і втілилася в життя, коли Львів став знову українською столицею. На ратуші замайоріли наші прапори. І сьогодні, і на подібних святкуваннях, і просто у своїй роботі, політичній, звичайній роботі, ми повинні зробити все, щоб спочатку асоціація України, підписання угоди про асоціацію, а потім шлях України в Європу став незворотнім. І для того дійсно треба добитися, щоб не було вибіркового правосуддя, яке є до Юлії Тимошенко. Не було певного лицемірства і на наших теренах, коли неугодних депутатів вважають неугодними тільки через те, що вибрали не тих, і не тільки у Калуші, на Калущині, а і маємо приклад і підгорецького депутата, яка чомусь стала неугодна через те, що має свою позицію. Сьогоднішня незалежна Україна – це здійснена мрія наших дідів і прадідів, які відстоювали свої права і свободу. Шкода, що сучасникам інколи так бракує їхньої стійкості, патріотизму та націоналізму. І хоча Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала недовго, все ж вона була значним кроком у здобутті державності. Сьогодні знову стоїмо, вирішуючи питання, бути чи не бути. Бо можуть відбутися президентські вибори, і антиукраїнські сили все роблять, щоб Янукович залишився далі президентом, і Україна, щоб прямувала не до Європи, а до Москви, до Азії. І ми маємо стати на перешкоді у цих подій. Секретар міської ради Олександр Челядин та станичний Калузької станиці братства вояків УПА Степан Петраш поклали вінок на могилу січових стрільців. Протягом віче звучали пісні у виконанні народного вокального ансамблю «Бойківчанка». Міську цільову програму медикаментозного забезпечення на 2013 рік прийняли депутати під час засідання 46-ї сесії Калузької міської ради. Загалом на порядок денний сесії, що відбулося 30 жовтня, було винесено 52 питання. На початку засідання священник Української православної церкви Київського патріархату, який приїхав із Києва, вручив Ігорові Насалику нагороду від Святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета – орден святого рівноапостольного князя Володимира 3-го ступеня. Далі міський голова представив присутнім новопризначених керівників силових структур – начальника міськвідділу міліції Михайла Гичку, командира 3-ї патрульної роти військової частини 1241 Матвія Ковальчука, начальника міського відділу СБУ Василя Дубея. У Різному депутат Олег Нижник нагадав, що з 1 жовтня в місті діють безкоштовні курси української мови і закликав колег разом написати диктант.
Депутат Іван Ляхович привернув увагу присутніх до давньої наболілої проблеми – безпритульних собак на вулицях Калуша. Міський голова запропонував спільно розробити ефективну комплексну програму для вирішення даного питання. Відтак, Ігор Насалик перейшов до гарячої теми останнього часу – конфлікту з обласною державною адміністрацією. Основний конфлікт йде в тому, що місто власні надходження, які в нього передбачені, складають на порядку 45 років. Дав повноваження держави, тобто віддав на заробітні плати, віддав на енергоносії і на інші видатки, які делеговані держави. Я хочу сказати, що ця боротьба не закінчиться нічим. Поки я міський голова, я буду дотримуватися бюджетного кодексу України, закону України і всі власні надходження, які є в місті, будуть йти на розвиток міста. І з першим питанням порядку денного про міську цільову програму медикаментозного забезпечення на поточний рік виступив знову ж таки міський голова. Він наголосив, що право на безкоштовне медикаментозне забезпечення матимуть, окрім калушан, мешканці сіл, які уклали меморандум про співпрацю з містом. Наразі це лише Новиця і Кропивник. Мер дав сільським радам на роздуми 5 днів. У мене є така пропозиція до вас прийняти це рішення. Дати 5 днів, бо через 5 днів я можу заветувати дане рішення. І воно вступить тільки через 5 днів. І дати 5 днів сільським радам, ті, які працюють, можливо, скласти з нами договір про співпрацю. Хто хоче це, хай працює з нами. Я думаю, що ми не відмовані, без всяких зобов'язань. Свої міркування висловили ряд депутатів, зокрема Ігор Хемич, Василь Питлик, Іван Красійчук, Іван Мащакевич, Роман Бігун. Я би хотів, щоб ви розуміли, що заложником цієї ситуації в першу чергу є медики. Весь удар падає на нас. Я би хотів звернутися в першу чергу до сільських голів, до влади районної, щоб виважено підійшли до вирішення цього питання. Тому що це люди, наші люди, і ми не повинні позбавити їх можливості лікуватись в такий важкий економічний час. Це все зв'язано з медреформою. Всі ми це прекрасно розуміємо. І через що не хоче один голова, а другий хоче, тому що один боїться районної адміністрації, другий вважає, що він може поступити як, ну не знаю, з яких там мотивів, ну, можливо, здорового глузду, ще там чогось. Через що тут воно так же настільки все переплелося, що де первинне, де вторинне. Ну, я, як, коли ви, Ігор Степанович, починали тут медреформу, я ніколи не був проти, тому що це мусить бути. Просто метод її впровадження, ви взяли і зразу дали району прямо. Нате вам медицину, медицина вам поможе. Треба було не давати. Треба було. І народ цей прямо сприйняв нормально, дають, що ж не брати. Але ж ніхто не ставив умови, а що за того. Територіальна адміністративна реформа, я вчора на сесії сказав, якщо вам вона не потрібна, давайте ми забудемо і більше не будемо до неї повертатися. Значить, не готові ми до цього. Не готові. Давайте ми тоді запинимося, що ця позиція в нас не йде. Але якщо не йде по територіальній адміністративній реформі, то давайте тоді жити кожен по своїм можливостям. В першу чергу міська рада відповідає за мешканців міста і ні за кого іншого. Далі слово попросив голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Василь Петрів. Ніколи наше населення не піде на ту реформу, яку почали насаджувати. Цю реформу треба було не насаджувати, а цю реформу треба було обговорювати. Були пропозиції району, були пропозиції міста. Ми йшли на зустріч і робили консенсус, щоб ці пропозиції узгодити і вийти на один. Це ви цього не захотіли і тому почали працювати ультиматумом. Район не сприймає ці ультиматуми і тому ми на це ваше право приймати безкоштовно, не безкоштовно. І скільки сільських рад підпише, так буде, але я думаю, що законодавство України не дозволить вам одну людину кормити з котлетою, другу людину не кормити з котлетою. Вам не дозволить сьогодні законодавство. Так ви забачите тоді, Василь Іванович. Не дозволить вам сьогодні законодавство одним давати безкоштовно, другим не давати безкоштовно.
Розмитий район теж на ці ваші ультиматуми має свої рішення, які будуть прийняті. Виступ очільника району ледь не вивів мера із себе. Не треба цих угроз. От, Василь Іванович, ви пропрацювали зі мною і не знаєте, що я не люблю, коли мені погрожують. Не погрожуйте. Ми вам розкажемо, як ділити нашу програму. Хто нам розкаже, як ділити нашу програму? Ніхто. Ніхто, Василь Іванович. Тільки я зрозумів одне, що місце сидіння визначає спосіб мислення. І сама більша проблема у територіально-адміністративній реформі, до речі, під програмою якої вийшли під програмою територіально-адміністративної реформи. Це ви. Це ви, Василь Іванович. І це треба визнати. Якщо у вас є, я би хотів, щоб сільські голови хоч раз зібралися в районі і сказали, Василь Іванович, а розкажіть, будь ласка, що ви пропонуєте в соціально-економічному розвитку району? Наприкінці обговорення цього питання надали слово сільському голові Голеня Віктору Ляховичу. Однак його заклик не шукати конфліктів, а вирішувати їх, не вплинув на рішення сесії. 44 голосами міська рада вирішила вважати, що регіональна цільова програма медикаментозного забезпечення втратила чинність, затвердити міську програму на 2013 рік. Також депутати вирішили створити на базі міської поліклініки Калузький міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Сесія заслухала і взяла до відома звіти про роботу управління освіти міської ради, про роботу комунальних підприємств «Калуш-Автодор», ритуальна служба, ЖЕО номер 4. 9 онкологічним хворим міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму 17 тисяч гривень. Під час розгляду земельних питань сесійну залу покинув на знак протесту депутат Олег Нижник. Його обурили певні аспекти розгляду питання про перелік земельних ділянок, що пропонуються для продажу права оренди на земельних торгах, та про продовження договорів оренди земельних ділянок. Депутат назвав розгляд цих питань прихованим рейдерством. Тридцятого жовтня у Калуші було відкрито та освячено громадську приймальню народного депутата України від політичної партії «Удари» Романа Чернеги. Як заявив народний обранець, при відкритті відтепер мешканці міста і Калузького району можуть звертатися сюди за допомогою у вирішенні нагальних проблем. Освячення громадської приймальні народного депутата України Романа Чернеги стало справжнім святом, особливо для членів політичної партії Віталія Кличка, які чисельно зібрались на відкриття. Як зазначила голова Калузької міської організації партії «Удар», депутат обласної ради Наталія Кость, сьогоднішнє відкриття є продовженням нашої спільної роботи, яка розпочалася ще в минулому році. Громадська приймальня Калузької міської організації партії «Удар» Віталія Кличка свою роботу розпочала ще з серпня минулого року. І фактично її не припиняли, тільки поміняли приміщення. І зараз відкриття на базі нашої приймальні міської організації, відкриття громадської приймальні народного депутата Романа Чернеги – це є символічно, перш за все, і з іншого боку це є дуже важливо. Тому що з допомогою Романа Чернеги і його помічників ми зможемо ефективніше втілювати програмні засади партії «Удар» на місцевому рівні. Ми зможемо ширше залучати прихильників партії до різноманітних заходів нашої партійної організації, промоціювати, поширювати інформацію про роботу партії як загалом, так і нашої організації зокрема. На відкриття громадської приймальні приїхав головний ударівець Прикарпаття Роман Чернега. Перерізавши урочисту стрічку, народний обранець зазначив, що відкриття громадської приймальні допоможе налагодити і підтримати діалог з мешканцями Калуша та Калузького району. Основне завдання громадської приймальні – це спілкування з громадянами, в даному випадку, Калузького району, міста Калуш. Тобто люди, які мають якісь свої там питання, скарги на владу, ідеї, пропозиції до роботи як партійної організації, до роботи народного депутата чи фракції «Удар» у Верховній Раді, можуть прийти і, власне, з цим поділитися з працівниками громадської приймальні, чи керівники районної чи міської організації постійно тут будуть, чи у встановлений графік. Власне, оце основна задача і основна ціль, що з якої відкривається громадська приймальня. За словами Романа Чернеги, число людей, які звертаються за допомогою приймальні, весь час зростає, і головною проблемою, з якою приходять краяни, є матеріальна.
Люди приходять найчастіше насправді з матеріальною, проханням надати матеріальну допомогу. Тобто соціальна сфера держави, на жаль, перебуває на межі краху, скажімо так, бо так величезна заборгованість з виплатами і зарплат, і соціально незахищеним верствам населення з матеріальною допомогою призводить до того, що люди йдуть до політиків, до політичних партій з проханням дати кошти. Ми цього року, фракція «Удар», відмовилася від матеріальної допомоги, які ми отримували на оздоровлення. Тобто ми ці кошти взяли, але ми їх надали якраз людям, які до нас зверталися за допомогою. На кожного депутата це більше 27 тисяч гривень, в загальному це більше мільйона. Цього ж дня було освячено і саме приміщення. Священнослужителі міста, отець Федір Мороз та отець Любмир Гаєцький, поблагословили людей, які будуть у ньому працювати. Побажали миру, злагоди, взаєморозуміння та Божої благодаті. Нещодавно управлінням освіти Калуської міської ради за сприянням Українського фонду благополуччя дітей було проведено інформаційну сесію на тему «Соціально-педагогічні основи протидії торгівлі людьми». В заході взяли участь соціальні педагоги, педагоги-організатори та практичні психологи навчальних закладів міста. Інформаційна сесія «Соціально-педагогічні основи протидії торгівлі людьми» проводилась на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді. Як зазначила методист міського методичного центру Іванна Гриців, маючи досвід і теоретичні матеріали, які надав Український фонд благополуччя дітей, управління освіти вирішило провести та надати методичні рекомендації щодо вищезгаданої теми навчальним закладам міста. Сьогодні ми хочемо із представниками пілотних шкіл презентувати той багаж, той матеріал, який ми отримали на заняттях в області, які з нами проводили представники Всеукраїнської громадської організації благополуччя дітей. Хочу сказати, що багаж наших матеріалів щодо даної проблематики досить великий. І ми отримали його безкоштовно. Таким чином ми передаємо його безкоштовно. Хочемо сказати, що він досить ефективний, і про його ефективність і доцільність проведення в наших закладах ми не будемо вам розказувати і доводити. Сьогодні ви будете мати можливість побачити про нас самі. Сам захід передбачав практичні заняття та презентацію програми виховної роботи «Особиста гідність», «Безпека життя», «Громадянська позиція». Найефективнішими в інформаційній сесії виявились настільні ігри, рожеві окуляри та галопом по Європах, які дають можливість опанувати премудрості життя, підвищити особистий рівень знань, уявлень та розумінь щодо проблем, пов'язаних з торгівлею людьми та ризикованої стосовно потрапляння до тенет-торгівлі людьми поведінки, обговорити важливі і суперечливі питання, можливих ризиків в різних ситуаціях. І, звичайно, практичні навики – винахідливість, кмітливість, які без сумніву стануть у нагоді в житті. Дані ігри та вправи, які освоїли соціальні педагоги, практичні психологи та педагоги-організатори, будуть впроваджуватись у навчальних закладах із дітьми, розвиваючи їх ерудицію та передбачливість. Змагання на першість місця з набивання футбольного м'яча стартували 29 жовтня у дворику на вулиці Пушкіна, 13. Фінал змагань, які організовані міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», відбудеться через 2 тижні на площі Героїв. За час своєї діяльності Калузький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» побував практично в усіх двориках міста зі спортивно-оздоровчими програмами для дітей. Неодноразово проводилися змагання зі стрітболу, дартсу, стрибків на скакалці, настільного тенісу, стрибків у довжину, різноманітні естафети. На майданчиках з антивандальними тренажерами відбувалися змагання «Мій улюблений спортивний майданчик». А нещодавно «Спорт для всіх» вирішив завітати в найактивніші дворики з новим, а насправді дещо призабутим та надзвичайно популярним в усі часи видом змагань – набивання футбольного м'яча. Ну, це настільки новий, як може й забути, але у двориках нашого міста хлопчики і дівчатка набивають м'яча. І ми цей турнір, цей чемпіонат міста присвячуємо до того футбольного матчу, коли 15 листопада буде змагатися збірна України і збірна Франції. По двориках будуть відбіркові. І фінал 15 листопада. Метою не тільки переможець визначити переможця, а якомога більше дітей, щоб було, брали участь у цих змаганнях.
Враховуючи той факт, що зараз школярі перебувають на канікулах, організатори вирішили докласти максимум зусиль, аби відпочинок дітей не зводився до вбивання часу за комп'ютером. Перші змагання стартували 29 жовтня у дворику на вулиці Пушкіна, 13. Охочих спробувати свої сили зібралося чимало, причому як хлопців, так і дівчат. Найкращий результат серед останніх показала Ілона Брузів – 27 разів. А серед хлопців не було рівних Арсену Терлецькому. Він набив м'яч аж 83 рази. Впродовж двох тижнів такі ж змагання відбудуться і в інших двориках. А найвправніші змагатимуться 15 листопада у фіналі на площі Героїв. Невідомо наразі, чи вдасться збірній України подолати того дня на шляху до Бразилії іменитих французів. Юні калузькі футболісти свій турнір присвячують перемозі нашої команди. Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.